Вітаю усіх, з вами я, Надія Васіна, та Надя Васіна шоу. У нас сьогодні програма йде, ми зараз записуємо на четвер, тому що сьогодні середа. І чому я про це говорю? Тому що сьогодні була масована ракетна атака. Я хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони нас захищають і роблять все, щоб ми були живі, здорові і сиділи сьогодні в студії. Дякуємо вам велике. І навпроти мене Георгій Зантарая, ти чемпіон світу з дзюдо. Чим я тебе і вітаю. А також голова комісії атлетів при Національному олімпійському комітеті. Так. Слухай, я вже зробила таку ставочку про обстріли. От як ти, як звичайна людина, от реагуєш на все те, що відбувається? По-перше, я хочу привітати всіх. Я хочу сказати велике дякую нашим захисникам, нашій країні, нашим громадянам. Я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Як і звичайна нормальна людина, я негативно відношусь до цього всього. Я ненавиджу країну-агресора, тому що другий раз в житті вони питаються вигнати мене і багатьох людей з країни, забрати, окупувати і тому подібне. Тому я для себе з перших днів війни прийняв рішення, що я буду тут, і я буду захищати свою країну, я буду все робити для перемоги нашої країни. Слухай, ми часто зараз чуємо опитування рашистів на вулицях Москви і не тільки, що нас звинувачують в тому, що ми так радіємо, коли обстрілюють рашистів. Ось сьогодні також була з нашої вже сторони, слава Богу, так можна сказати, слава Богу, з нашої сторони атака на російські міста, на російські специфічні місця. Тому що ми, звичайні, нормальні люди, ми не бомбимо тих, хто спить, ми бомбимо стратегічні об'єкти військові. І нам радію за будь-яку перемогу в будь-якому напрямку нашої країни, наших військових. Це дуже обов'язково робити і радіти цьому, тому що ми очікуємо великої перемоги. Слухай, для тебе це друга війна. Ти дитиною вже переїжджав з Грузії, так. З Грузії, з Абхазії в Україну, в Київ. Київ, так. Це Абхазія, так, в 93-му році ми поїхали звідти, тому що там почалась війна. До сьогоднішнього дня це окупована територія, куди я не можу заїхати зі своїми батьками. У мене поховані там і дідусі, і бабусі, але ми не заїжджаємо туди. Це окупована територія країною-агресора. Тому я знаю, що ця країна нічого не принесе нікуди доброго. Її треба ізолювати зусюди. От, ізоляція. На початку повномасштабного вторгнення, я не говорю вже про 2014 рік, тому що тоді чомусь-то ми так не реагували, і ми, і світ, ну, я думаю, ми більш залежні були від світу, що вже тоді, мені здається, треба було ізолювати Росію максимально. Ми з 14-го року повинні були вже готуватися до всього цього, що може бути в нашій країні. До прикладу, в Києві ми не готові були захищати наших людей, наші там бомбосховища не були готові. Тому я не знаю, чому попередня там влада не робила те, щоб наша країна була максимально захищена. Адже війна почалася ще в 2014 році. Ти в 14-му році розумів, що почалась війна? Після того, як почалась війна, я не разу не їздив в Росію, тому що я розумів, що це не добре, це країна-агресор. І я їх дуже давно не люблю, тому що вони вже один раз у мене забрали дитинство, там, будинок, молодість моїх батьків, яка ніколи не повернеться. Тому сьогодні це повторюється з моїми дітьми. І коли перший день я дивився виступ нашого президента, він реально мене, і я думаю, що багатьох людей мотивував на те, щоб ми стали поруч один біля одного і піклувалися, боролися за нашу країну, за наше майбутнє, за нашу історію. Отже, я вважаю, що Київ – це мій дім, я виріс тут, це саме класне місце в світі. Я не уявляю собі життя в іншій країні, в іншому місці. У мене все тут. І батько похований, і це мій дім. І я мамі одразу сказав, дивись, я залишаюсь, я б хотів, щоб ти поїхала. Вона мені сказала, ти за своїх дітей піклуйся. Так, і я за свого. Тому ми разом будемо тут. І ми всі були тут і боролися. Тому в цьому є там багато
багато відео, фото, де ми, до прикладу, я в перші дні там деокупації Київської області. У нас якраз є відео, вибач, переб'ю, ми можемо подивитися зараз на YouTube, хто дивиться твоє відео з твоїх поїздок волонтерських на фронт. Да. В перші дні, там, де, коли були деокуповані Київській області, я зустрів там багато наших спортсменів, які теж їздили з допомогою, хто на танку там деокупував ці місця. Це відомі наші спортсмени, там Амосов, і Жана Беленюка я там бачив. Всі ми працювали там на допомогу нашої країни. Тому ми всі залишались. Я дякую всім нашим хлопцям і дівчатам, які стали і не дали ворогу зайти одолати нас. Ти не думав також, що, от, наприклад, Сергій Стаховський, так? Я пам'ятаю, він повертався якраз, він відпочивав десь за кордоном, і 24-25 приїхав сюди в Київ, підписав контракт і пішов. Не для кого не секрет, я теж дотичений до військових. Як спортсмен? Військових, так. Перший день війни, це можна перевірити, я приїхав в центральний апарат одного із управлінь, казав, я готовий. І мені сказали, що треба робити, і я працював тут, в Києві. Все було добре. Ти б сказав, це тільки для суперближнього контакту, да? Як дзюдоїст? Ні, ми зробили великий хаб, один із, я вважав, найвеличких в Києві, який працював на протязі 4 місяців. Вся спортивна спільнота, всі мої друзі, дзюдоїсти з інших країн почали одразу ж надсилати нам великими партіями гуманітарну допомогу. На Солом'янці був відкритий великий хаб, куди багато людей приїжджало. А я чула щось, до речі. Mm-hmm. Та багато телеканалів приїжджало. Але через 4 місяці я прийняв для себе рішення, що ми закриваємо і ми працюємо на території, які будуть деокуповані, що і продовжуємо до сьогоднішнього дня. Під час війни там ми дуже багато що передали. І ШВЛ-апарат Київської області, там, і пожежні машини. А хто це купляв? За чий це кошт? Це закордонні, знайомі, колеги? Дивіться, все, що ми робили, це все завдяки нашим друзям, нашим зусиллям і багато багато друзів, хто допомагав. Ну, я маю на увазі, закордонні люди допомагали? Так, звичайно. Вони розуміли? Перший, хто мені зателефонував, це була команда з Грузії, дзюдоїстів, яка сказала, що ми готові надіслати. Вони на кожну коробку, яку відсилали, наклеїли мою фотографію і надіслали. І одразу ж подзвонив директор команди з Німеччини, в якому я виступав. До речі, я з ними був чемпіоном Європи 3 в клубних змаганнях, які декілька фур нам одразу вислали їжі, одягу, медикаментів. Тому, ну, спортивна спільнота світова дуже нам допомогла. Потім ми і з нашими колегами з комісії атлетів теж спілкувалися і теж їздили там в міста для внутрішньопереміщених. Є, до прикладу, в Василькові, де ми там з Настю Каженковою, Валерією Мадрицем приїхали, передали одягу людям, які внутрішньо переміщені, там 1500 комплектів одягу нового. Слухай, ось велика така, ну, допомога від закордонних твоїх колег, знайомих. Вони реально вже розуміли, що у нас війна-війна, чи це, знаєш, тому що ти їх знайомий, ти їх друг, а вони такі, о, ні, ну як, давайте допоможемо Георгію, там у нього... Я думаю, що весь цивілізований світ бачить, де є правда. Тому я дуже дякую нашим спортсменам, дзюдоїстам з інших країн, які одразу вийшли на контакт, і одразу, я їм не дзвонив, вони одразу самі зробили. Мені дуже приємно, що вони так зробили. До прикладу, в деяких країнах, де була там конфлікт і тому подібне, я дзвонив своїм дзюдоїстам, друзям і казав, типу, чи можу я вам допомогти, це до війни було. Але деякі забули це, деякі. І я запитував себе, чому так, чому мені там деякі мої знайомі не дзвонять, я шпікулювався. Тому я розумію, ми далеко, війна від них далеко, і вони не розуміють і не відчувають, що таке. Європейські країни дуже класно віднеслись до нас. Що і продовжують це робити до сьогоднішнього дня, приймати там наших біженців, допомагати їм. Тому клас. І нагадаю, що партнер проєкту «Морщинська спорт» та «Морщинська спорт» – перше правило тренування. Про твої тренування, спорт і чемпіонство ми поговоримо. Слухай, ти як спортсмен, ми як спортсмени, ти можеш намалювати портрет
спортсмена сьогодення, нашого українського, як він має, тому що зараз дуже багато питань і ще до повномасштабного вторгнення, коли ми бачили, що наші спортсмени то дають рашистським телеканалам інтерв'ю, то обіймаються з росіянами, то ну купа було питань. А ми та розуміємо, що спортсмен – це обличчя країни. Спортсмен – це не просто фізична робота, спортсмен – це, процитую радянський фільм, обліком моралі. Ну, має бути. Почну з того, що все терористичне і рашистське, я кажу, я відношусь до цього негативно, я їх не люблю, я ненавиджу. Моя позиція незмінна. Представників країни-агресора не повинно бути на спортивних змаганнях в цивілізованому світі, поки йде війна, поки вбивають людей. І я буду продовжувати працювати над цим і надалі, що я робив з перших днів. Про наших спортсменів дуже багато прикладів, які дуже класно себе поводять і показують, як себе повинен поводити український спортсмен сьогодення. Там Гурла, Оля Харланд, дуже багато там наші дзюдоїсти. Ну, дзюдоїсти ви зараз відмовились від виступів, якщо рашисти будуть виступати навіть під білим прапором. Наскільки я розумію, чемпіонат світу ми пропустили, а росіяни там були. Дивіться, наша позиція незмінна. З перших днів війни дзюдо був перший вид спорту, який був допущений. Не будемо скривати, дзюдо є там президентським спортом в країні-агресора, тому що президент цієї країни дуже дотичен до нашого виду спорту, і вони все робили для того, щоб проламати, зламати нас і вийти на спортивну арену. Зі мною зв'язувалась і Міжнародна федерація, щоб я змінив свою думку. Ну, як змінив? Ну, от так. Ну, змінив на яку користь? Щоб що? Що спорт – це є там сім'я, спорт є мостиком об'єднання і тому подібне. Я їм зразу сказав, давайте я вам скажу. Дивіться, я вам сьогодні покажу 10 дзюдоїстів, які активно підтримують війну в відео, де закликають свою країну вбивати нас. А можете ви мені хоч одного дзюдоїста з країни-агресора показати, яка підтримує нас? Ви ж кажете, що ми велика сім'я, що спорт – це для спорт мир, спорт об'єднує. Ні. Тому що ми можемо казати? Тому наша федерація має чітку позицію. Дякую нашому президенту, нашому тренеру. Вони настоящі патріоти нашої країни. Ну, окей. Спортсмен сьогодення, наші спортсмени. З одного боку, є складна історія, що ми можемо не виступати на змаганнях, де росіяни виступають під білим прапором, без гімну, так, зрозуміло, але тим не менш, це такі ж спортсмени, які мають такі ж, як і ми, українці, військові звання, дотичні до... Повернусь до опять же, свого виду спорту. У нас є велика аналітика спортсменів, які були допущені Міжнародною федерацією дзюдо, і з 19, які були допущені до змагань на чемпіонат світу, 17 є військовослужбовці, які активно підтримують в соцмережах війну і закликають продовжувати це робити. Але Міжнародна федерація зробила все для того, щоб допустити цих спортсменів. Після цього наша федерація зверталась до Міжнародної федерації щодо надати нам інформацію, яка компанія робила селекцію цих атлетів. Але нам не дали, сказали, що це закрита інформація. І тому об'єктивного підходу до цієї процедури я не бачу. Тому сьогодні білий прапор тільки може бути на полі бою, коли вони це підіймуть. Тоді пусть здаються. А на спортивних аренах ні, ми ж будемо об'єктивні і чесні. Багато з них вони є там прихильниками тероризму, прихильниками вбивці. Тому я вважаю, що їх не повинно бути. Я розумію для себе, спортсмен, нейтральний спортсмен – це людина, яка вийшла, сказала, я не підтримую війну, я підтримую мир. Заберіть мене там в команду біженців, яка є. Я буду виступати, і я хочу продовжувати завоювати ліцензію, там, медалі. А що змінилось? Що змінилось, що він не виходить з прапором і з гімном?
останні три олімпіади їх і так немає з прапором і гімном. Вони би що для цього? Що змінилося? Ну так, до цього ж це було санкції з приводу їх допінгу. А зараз так, нічого для них не змінилось. Це є приспособленці, які працюють, заробляють кошти, повертаються в свою країну, витрачають, виплачують якісь налоги і спонсорує війну в Україні. О, чудово, ти сам до цього підвів. Дякую. Зараз є скандал, він вже давно цей скандал, з приводу того, що наш член Національного олімпійського комітету, колишній президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка, що його брат 9 років живе на окупованій Росією території, ну, ДНР, і в нього там є бізнес вже всі ці 9 років у брата Бубки. І зараз йде розслідування з приводу того, що як так, що наш член Національного олімпійського комітету має родичів і має бізнес, який працює з країною-агресором, яка платить податки на Росію, а, ну, і зрозуміло, що потім отримуємо ракети, а бізнес не маленький. Повторю ще раз, моя позиція щодо співпраці з країною-агресора незмінна. Люди, які співпрацюють, вони повинні відповідати, відповідати жорстко, тим паче в наші часи. Тому я вважаю, що є в у нас в країні органи, які виявляють, наказують цих людей. Чи ми не віримо в наші правоохоронні служби? Це питання риторичне до всіх. Ми ж віримо, тому я вважаю, що кожна людина може звернутися до якоїсь служби, яку вона вважає, СБУ, там, поліція, я не знаю, куди, і заявою там, і сказати, ця людина там працює там, і отримати інформацію. Я на сьогодні я маю інформацію, що я знаю, що по цьому ділу йде розслідування, ми очікуємо, коли там буде винесено вирок якийсь. Слухай, ти є... Але я осуждаю торгівлю, роботу, фото, все з Росією, це я осуждаю. Я ж вам кажу, вони один раз в мене вже забралися, як я можу це підтримувати? Слухай, кажи. Як ти взагалі вважаєш, як така ситуація може взагалі відбуватися у нас в країні? Тобто людина, яка не остання, вона представляє Україну у всій світовій спортивній спільноті, не тільки спортивній, вона досі являється членом, а до цього вона взагалі була президентом Національного олімпійського комітету. І ти, як голова комісії атлетів при Національному олімпійському комітеті, і твої колеги, спортсмени, ось як ми, я розумію, що ви не можете напряму впливати, щоб прийти там забрати пана Бубку за руки, за ноги і вивезти. Але ж, наприклад, подавати, як ти сам правильно сказав, в СБУ чи ще кудись запити, щоб перевірили. У нас є етична комісія, яка це все робить, це все над цим працює. Вони зробили запити, до них запити, і над цим всім працюють. Комісія атлетів – це є більшість цих комісій – це є активні атлети сьогодні, які пропагандують олімпійський рух, спортивне життя. Так, у нас була на комісії піднята тема щодо цього питання, але ми сказали, пропонуємо дочекатись офіційних вироків там суду чи інших органів і виносити це рішення. Було сказано, що якщо офіційні органи це вироки дадуть, перші, хто буде ініціювати виключення цієї людини з ног, будемо ми. Але, на превеликий жаль, багато людей не побачили це. А коли ви подавали документи, щоб перевірили ситуацію з приводу Бубки і його бізнесу? Я знаю, що етична комісія вже працює декілька місяців над цим, але я почав там дивитися, і це є не свіжа новина, це новина з 2016 року, тягнеться до сьогодні. Тому... Як ми допустили таке? Тобто, знов таки, я просто не розумію. Ну, це все рівно, якщо б, наприклад, ти чи я, ми зараз співпрацювали з росіянами, але ми не маємо такої ваги, але це вже... Ну, то що недопустимо? Це просто... Це недопустимо, це ненормально, тому я осуджую це. І ми чекаємо, коли СБУ і інші органи дадуть свої вироки, і ми будемо, виходячи з цього, робити всі свої заключення.
Слухай, а чому, наскільки я розумію, ти та Харлан подали пропозицію щодо того, щоб викреслити Владислава Гераскевича з комісії атлетів при Національному олімпійському комітеті? Дивіться, я вважаю, що про цю людину казати багато не можна, тому що як спортсмен він не досяг нічого. І як патріот, він, я не знаю, я його не бачив в країні, щоб він там дуже активно допомагав. Але у нас же є відношення між комісією. Якщо ти записуєш щось, то скажи, хлопці, дівчата, я записую вас всіх, і я хочу використати це для хайпу свого, тому що я в спорті не можу досягнути там золотої олімпійської медалі, золотої медалі на чемпіонаті України. Тому моя пропозиція до нього: пусть займається спортом, пусть досягає великих перемог і прославляє нашу країну. Слухай, а це неетична поведінка до своїх колег. Як можна було записати всіх і сказати, що всі погані, а я класний і тому подібне. Слухай, а в чому секрет ваших засідань? Це немає секретів. В тому то і немає що секретів. Але якщо ти робиш, от дивись, ми з тобою в бесіді розмовляємо. Але якщо ти мені скажеш, я буду записувати, то я буду коректніше розмовляти, тому що я знаю, що це вийде там на загал. Коректніше в тому понятті, що там ми тільки що з тобою розмовляли і можемо вживати якусь нормативну лексику і тому подібне. Але ми ж спілкуємося, і це нормально. І я вважаю, що ми повинні один одного поважати. Окей, а чому тоді ви не підтримали те, що, наскільки я розумію, Владислав Гераскевич, скелетоніст, він є членом комісії атлетів, ти є головою комісії атлетів при НОК. Він запропонував тимчасово усунути Бубку від його посади як члена в Національному олімпійському комітеті. Він це запропонував, він один проголосував, він запропонував. Всі було, відмовились. Ні, було обговорення, де сказано було, давайте поставимо на голосування. І цю пропозицію було винесено на обговорювання. Ніхто цього не підтримав. Всі отрималися, один Владислав. Тому що було йому сказано, що давайте дочекаємось вироків офіційних органів. Чи це важко, чи це ненормально дочекатися офіційних вироків і робити свої заключення? Чому цьому проблема? А в чому проблема тимчасово припинити, коли ми вже бачимо так документів багато? Це не компетенція багато. Комісії атлетів. Але ж це просто пропозиція. Ви ж просто запропонували. До кого? Якщо комісія, етична комісія працює? До вищих органів Національного олімпійського комітету. Етична комісія працює, це їхній профіль, вони працюють над цим. Це не компетенція комісії атлетів. Ви розумієте, що комісія атлетів – це не є органи, які виносять якісь вердикти чи інше. Це є люди, більшість яких пропагандує олімпійський рух, олімпійські цінності, хартію олімпійську, повагу один одного, а не там виносити людина, чи винна, чи ні. І це було сказано на комісії. Але Владислав, коли записав все це, він вирізав для свого хайпу деякі речі, якими він користується і питається зробити себе таким модним. Але на цьому не прохайпуєш, це не є добре. Партнер проєкту, нагадаю, Морщинська спорт – правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі. Морщинська спорт – перше правило тренувань. Георгій Зантарая навпроти мене, чемпіон світу з дзюдо. Слухай, ми якраз зараз розбираємо ось цей скандал з приводу Бубки, з приводу вашої етичної комісія і комісії атлетів при Національному олімпійському комітеті, купа комісій, які чимось там займаються. І Владислав Гераскевич, який запропонував історію, щоб відсторонити тимчасову Бубку від того, щоб він був членом Національного олімпійського комітету. Я просто, мені цікаво, ми знаємо і бачимо, що в нього є бізнес там. Є виписки з реєстрів російських, де написана його фамілія, його брата. Ми бачимо вже купу розслідувань, які ми відбуваються. Побачили теж, так. І я думаю, в чому що проблема? Чому його тимчасово не відсторонити? Я думаю, що це буде зроблене в ближайшому, скоріше, в майбутньому. Я не знаю, над цим працюють і НОК, і етична комісія, тому ми чекаємо, що вони. Але комісія атлетів, кожен з членів комісії атлетів є патріотом своєї країни,
кожен є великий спортсмен, який підіймає стяг нашої країни і пропагандує нашу класну, сильну країну в світі. І я впевнений, що кожен з наших атлетів, кожен з членів комісії атлетів віддасть все для того, щоб наша країна перемогла і була ще гарніша і сильніша. Слухай, знаєш, що мене дивує, що Бубка та досі, він пожиттєво, наскільки я розумію, ця посада дається дуже дивно, але пожиттєво, що він член Олімпійського комітету міжнародного. Може бути, я вибачаюсь, може, він є членом міжнародного МОКу, але не знаю, він пожиттєво чи ні. Чесно, не знаю, я не готовий відповісти на це питання. Просто знаєш, що мені так прикро, що зараз наші і спортсмени, наші колеги, і військові, ну всі зараз на фронті, а у нас в спорті відбувається така історія, що ми, спортсмени, не можемо об'єднатися і просто посунути людину, щоб вона наскільки я просто робила офіційний запит до Бубки, також хотіла взяти інтерв'ю, що ось я журналіст, бла-бла-бла. До мене не надійшла ніяка відповідь офіційна. Я розумію, я просто так, знаєш, думки свої. Потім мені хтось сказав через знайомі журналісти, ой, він зайнят, він не може дати тобі інтерв'ю, бла-бла-бла. І ось, коли початок війни був, я так розумію, ви всі збиралися, початок повномасштабної війни, збиралися, щоб зрозуміти, що робити в цій ситуації, і Бубки поруч не було. Я став головою комісії не при, не при Сергії Назаровичі Бубці, а при Вадимі Марковичі Гудсайд. Тому я не був на тих зборах, де збиралися всі, і там не було, я не знаю, я не бачив його. Ну, я не був на цьому зібранні. Тому я знаю, я можу казати про себе, де я був, що я робив в ці часи, і що мене там мотивувало це все робити. Слухай, що, от ти як депутат, зрозуміло, що ти займаєшся питаннями землі. Красиво. В двох словах. Тим не менш, дуже багато трагедії сталося зараз. Як би сказав Бубка, трагедії, поганих речей. Багато людей залишилось без житла, багато військових, які також мають отримати. Я розумію, що дуже складно дати якусь чітку відповідь, що от у нас там купу будинків стоїть і, будь ласка, розбирайте. Але тим не менш, в двох словах, що взагалі відбувається, що на що можна очікувати військовим чи тим, хто постраждав і залишився? Є програми, які підтримують сім'ї постраждалих військових. І ми шукаємо такі сім'ї, там, і я, до прикладу, в Солом'янському районі шукав і готовий допомогти, тому звертайтесь з великим задоволенням. Але є програми, які готові допомагати, які працюють, і вони вже перевірені. Нам вистачає землі, нам вистачає... Ми не кажемо зараз про землю, ми кажемо про програми, які є допомогою дітям загиблих військових, сім'ям загиблих, є великі програми. Тому ми чекаємо. До повномасштабної війни у нас так виділялися земельні участки людям, які приймали участь в АТО. На сьогоднішній день це зупинено, тому що у нас війна, був там указ президента. Вона зараз припинена, але я впевнений, що як тільки закінчиться війна, у всіх там військових сімей буде можливість отримати від країни, я не знаю, якусь компенсацію, але це нічого по порівнянню з людським життям. І нічого не замінить на там батьку, мати чи дитину, яка втратила життя під час війни. Що ми можемо робити зараз? От ти як спортсмен, інші спортсмени, які зараз виступають, щоб боротися проти росіян?
Ми доказуємо, що не можна допускати. Ну як? Як? От я просто пам'ятаю, Солодуха каже, вона санкції проти росіян, вони роблять персональні, вони намагаються персонально впливати на кожного спортсмена. Якщо ти там росіянин, ти переїхав, наприклад, з Росії за кордон, ти не ти ховаєшся і виступаєш там за інші клуби, але в тебе паспорт росіянина, ти підтримуєш війну, ти підтримуєш Путіна, ти там ще досі є там в тебе. Бо є посади військові, але ти там намагаєшся десь скритися, і ось вони пробують зробити так, щоб їх персональні санкції, якщо там в них є майно, що вони там отримують зарплатню чи ще щось. Так, я знаю, що вони працюють над цим. Велике дякую їм за це. Ми боремося в своєму спорті і в інших теж. Дзюдо, я ще раз повторюсь, це є там один з пріоритетних видів спорту країни-терориста. Президент цієї країни був почесним президентом Міжнародної федерації. І рівно рік тому назад, коли їх допустили до перших змагань, завдяки президенту Національного олімпійського комітету, завдяки міністру, завдяки президенту нашої федерації нам вдалося відсторонити Путіна від цієї посади, Росію не допустити до змагань. А коли це було? Це було тим літом. Так, і Путіна завдяки, так, його відсторонили від посади почесного президента Міжнародної федерації, я ж кажу, і після цього, після шквалу наших доказів і розмов, нам вдалося зробити, щоб не допустили цю країну до змагань. Чесно, я дуже так був настроєний, що у нас не вийде, але ми боролися, і завдяки, ще раз кажу, і голові на той час Національного олімпійського комітету, і міністра спорту, який був тоді і зараз залишається. Нам вдалося це зробити. Слухай, було голосування, правильно я розумів? Там Міжнародна федерація дзюдо голосувала, щоб відсторонити Путіна від посади Міжнародної федерації. Так. Клас, це і досягнення. І це завдяки і Бубкова. І Гуцайта, і Кашляка, це президент нашої федерації. Вони мені казали, що все вийде. Я їм казав, ні, я хочу їх там, дайте перву. Але вони мене впевнили, що це вийде. І все вийшло. І ми відсторонили рік, більше року русських не було, росіян не було на змаганнях по дзюдо. Путіна і президента Європейського Союзу дзюдо було відсторонено від своїх посад. Тому ми на той момент добилися свого. І завдяки зусиллям цих людей. Тому якось так. Як переконати Томаса Баха, що на сьогоднішній... спорт – це не поза політикою? Можна я скажу ще раз, на сьогоднішній день не самі росіяни не знають, будуть вони чи на Олімпійських іграх чи ні, тому що вони створюють свої альтернативні змагання в 25-му році. Це змагання типу Олімпійських ігр. Вони вже видалили кошти, вони вже почали будівництво. Тому ми розуміємо, що вони не впевнені, що вони будуть. Ти думаєш? Я думаю, що так. Побачу. Що вони так просто скажуть, ну окей, ми не поїдемо так на Олімпіаду? Багато федерацій до сьогоднішнього дня їх не допускають. Тому ще раз закликаю всіх президентів федерації, всіх функціонерів працювати для того, щоб наші спортсмени були представників країни-терориста і надалі не було інших федерацій. На превеликий жаль, деякі федерації так допускають, то ми бачимо, що там є і тож досі «Газпром» є спонсором. Ну, скрито вони є, я думаю, так. Але ну, російські лобби ми бачимо, тому що вони вкладали туди дуже багато грошей. Але ми боремось і ми переможемо. Слухай, багато спортсменів зараз до Героїв України, багато спортсменів переїхало за кордони, багатьом надається допомога, щоб вони безкоштовно тренувалися, готувалися до Олімпіади у 24-му році. Боже, в 24-му році, в Парижі. Які взагалі є такі програми, що реально так наших спортсменів підтримують? Федерації з того чи іншого виду спорту один одного підтримують.
до прикладу, дзюдо, там, Федерація дзюдо України там, і Федерація дзюдо Італії. Вони там підтримують, Італія підтримує, вони нас прийняли, ми безкоштовно там могли позайматися спортом і тому подібне. Я думаю, що в інших видах спорту теж було. Є програми і в Олімпійському комітеті, де і надавалась можливість виїзду нашим спортсменам. З великим задоволенням багато країн нас приймають, тому що наші спортсмени є сильні, і нашим спортсменам класно, тому що вони можуть займатися своєю справою і не боятися, що сьогодні щось з ними станеться. І спортсменам, які їх приймають, теж добре, тому що вони тренуються з сильними спортсменами. А як ти гадаєш? І слава Богу, наші спортсмени виїжджають туди, виступають за Україну, вони не виступають за інші країни, вони виступають за Україну, ті наші збірні. Але ж багато людей поїхало, і в тебе є взагалі інформація, скільки спортсменів виїхало за кордон, не про... Я не можу чітко відповісти на питання, скільки спортсменів, але ми бачимо, що дуже багато людей виїхало. Для багатьох з них створюють класні умови для тренувань, але ми повинні пам'ятати і робити все для того, щоб створювати класні умови, щоб наші спортсмени поверталися. І я знаю, що наші патріоти, наші спортсмени будуть повертатися. В моєму житті війна теж зіграла велику роль. Ми переїхали сюди і ми залишились тут. У мене батько навчався в Києві, тому ми приїхали одразу в Київ і ми залишилися. Розкажи, будь ласка, я так розумію, багато дзюдоїстів, які достатня кількість, які загинули на війні. Превеликий жаль, не тільки дзюдоїстів, а дуже багато спортсменів загинуло, захищаючи нашу країну. Тому ми повинні пам'ятати їх, повинні не забувати, робити все для того, щоб вони залишались героями. Що ми можемо робити? Що ми можемо робити для тих героїв? В перший день літа, Всесвітній день дітей, загинула дівчина, їй було 11 років. Ця дівчина займалася дзюдо в Деснянському районі. Тому невинні люди страждають, вмирають. І дуже прикро, що у країни-терориста немає ні моралі, нічого немає по відношенню до звичайних людей. Що і сьогодні ми побачили, що приліт був масований обстріл. Да, масований обстріл був там по цивільному місту, а не по іншому. Слухай, погано про це говорити з одного боку, але з іншого боку, вже війна перейшла такі межі. Ми маємо залишатися людьми, чемними, адекватними в усьому цьому. Але тим не менш, як ми можемо помститися? Чи треба ця взагалі помста? Тому що ми, як звичайні люди, ми всі хочемо помсти. І військові хочуть помсти, всі хочуть просто, я не знаю, вщент спалити цю терористичну країну. Просто я навіть не знаю, як це можна назвати країною. В першу чергу нам треба дочекатися до нашої великої перемоги і після цього думати, що нам робити далі. Я впевнений, що наша країна буде ще сильніша, ще на крок мотивована розвиватися до всього найкращого, що є. Дзюдоїсти, які загинули. На превеликий жаль, є і хлопці, які займались там з нами, це тут, в Києві, займалися, є їх там, десь 15 чоловік. Вони всі воювали, чи вони загинули? Так, є деякі воювали. Є дівчина, яка теж займалася дзюдо. Вона з мамою не добігла до бомбосховища, тому різні випадки є. Є в Сумах родина ціла загинула. Хлопець займався самбо, чемпіон України, 16 років. Молодший брат, мама, а тато загинули. Тому дуже багато таких історій. І дуже шкода, що молоді хлопці сьогодні вмирають. Ми бачимо, яка кількість вже загинула, і нам усім треба акумулювати свої сили, щоб завершити цю війну нашою перемогою. Скажи, будь ласка, в двох словах до завершення, що у тебе в руках? До нас приїжджав мер Парижа, мер країни, яка буде приймати Олімпійські ігри. І я звернувся до своїх знайомих, це там хлопці з громадської організації «Цвіт Шипшини», і спитав, а можна зробити щось таке, щоб мер
Парижа, побачив, що у нас коїться, і, ну, і прийняв теж рішення щодо недопуску росіян. Тому що перші її висказування були те, що там спортсмени не винні і тому подібне, але перед приїздом до Києва вона змінила свою позицію. І ми виробили ці медалі завдяки цим хлопцям з Георгіївки, ці Шевшини, такі медалі з російської техніки, яка заїхала до Миколаєва, до Херсона, яка там хотіла окупувати нашу територію, вбивати, але на щастя, ми все зробили, щоб їхні танки прилетіли сьогодні от такі медалі. І я хочу вам її від цих хлопців, від нашої країни передати. Слухай, а насправді дуже круто. Дякую за такий подарунок. Це буде наш. У нас вже дуже багато таких цінних. Ці медалі ми передавали там деяким мерам країн, ну, міст, президентам міжнародних федерацій, тому що показати, що ця медаль, з техніки, яка окупувала наші території, але вони там не пройшли, як хотіли, там маршем перемоги. І з кожним танком, і з кожною там технікою, яка заїде на нашу територію, буде от така історія. Ну, вони зараз стоять у нас на Хрещатику маршем 200-х. Слава Богу, дякую нашим захисникам. Слухай, а ось ці медалі, ну, по-перше, їх можна перевозити за кордон? Ну, там, типу, знаєш, їдеш. Як ви плануєте ось це все вручати їм? Ми вручали в одного із мерів там, Фінляндії міста, передали, так. Потім інші міста ми теж передавали. І зараз хлопці, які поїхали на чемпіонат світу з греблі, каної, я передав Юрі Чебану, і хлопці, які зайняли третє місце, які вибороли перший раз в історії України ліцензію в цій дистанції, теж передали президенту Міжнародної федерації свого виду спорту і сказали, і попросили, і це попросили, щоб не допускали країну терориста до змагань. Це якраз каное, це те відео, коли наші спортсмени... Ні? Ні, це от три дні там, де каное пішла так, під воду. Ні, три дні тому, це четвірка хлопців, яка зайняла третє місце на чемпіонату світу. Тому вони передали президенту Міжнародної федерації завдяки Юрі Чебану. Макрону. Якщо буде можливість, не тільки Макрону, а всім президентам ми хочемо передати і сказати, що оце російська там окупаційна влада зробила, це медалі вбивць і тому подібне. Це медалі крові і тому подібне. Слухай, а як таке останнє вже питання? Як коли у нас, як ми можемо щось хотіти від Томаса Баха, президента Міжнародного олімпійського комітету, коли у нас в країні відбувається в спорті, от, наприклад, спорт, з одного боку дуже велика структура, з іншого не така вже велика, відбуваються ось такі скандали, що... Які? Ну, от, наприклад, знов-таки повертаємося до нашої теми, член Національного комітету. Дивіться, я ж кажу... Якщо у нас ми допускаємо, що Бубка у нас досі є членом, 9 років війна, і ми знаємо, що у нього є там і брат, і бізнес, і ми щось хочемо від Томаса Баха. Томас Бах дивиться на нас, каже, чуваки, ви що? Дивіться, я думаю, що, опять же, ми повинні дочекатися офіційних вироків, і я думаю, що вони будуть об'єктивні, чесні, тому що це шкодить нашій державі. Тому, ну, які пропозиції? Зібратися спортсменами, страйки, бойкоти робити, щоб показати всьому світу, що ми проти спонсорування російської техніки. Що ми робимо? Ми чекаємо і заключення етичної комісії, і збору асамблеї атлетів, щоб вирішити це питання. Тому все йде. І я впевнений, що все закінчиться логічним фінішем, тому ми працюємо над цим. Але деякі люди теж поводяться негарно, тому я якось так. Мені просто, знаєш, думаю, от
Як вірити, коли ми бачимо, скільки було вже корупційних розбірок? От нещодавно з депутатом, який військовий депутат, трагедія сталася, він, а знов-таки депутат просто вийшов сухим з води. Я не знаю, про що ви кажете, реально не знаю. Але, нагадайте так, але я, дивіться, так це дуже важке, звинувачення, важкий злочин, який повинен покараний бути. Тому ніхто ж не проти, всі за, щоб це зробити. Ми працюємо над нашою перемогою, кожен має долучатися до цього. І слухай, останнє питання від Морщинського спорту. Ти чемпіон світу з дзюдо. Твоє перше правило тренувань? Пити Морщинську. Шикарно. Слава Україні! Героям слава! Почуємося наступний четвер.